Привіт, Сашко! Радий тебе бачити. Привіт, навзаєм. Як відпочив на канікулах? Дуже добре. Я був у Карпатах. Там так чудово. Я навчився кататися на лижах. Молодець, я такий радий за тебе. Да. Оце я трошки прочитав тут діалог підручника української мови. І я не маю нічого проти. Але мені просто здається, що вони переплутали предмети. І замість того, щоб навчати вас, як писати цікаві діалоги, вони навчають вас вічливості. Слухайте уважно. Дуже важливо бути вічливим. Але це не має ніякого відношення до того, як зробити цікавий для читача діалог. Якщо ми пишемо про щось, де все нормально, ну, тоді це не цікаво. Дуже цікава історія. Я сьогодні встав, почистив зуби, поснідав, пішов на роботу, прийшов з роботи, повечеряв і ліг спати. Ну, і як вам? Що скажете? Цікава історія, та? Так от, якщо в історії за цікавість відповідають події, там впав метеорит, напало чудовисько або закінчився інтернет, то в діалозі за цікавість відповідає конфлікт. Увага! Це не означає, що ваші персонажі мають кричати один на одного, лаятись та обзиватися. Щоб дізнатися, що все-таки має бути, треба зрозуміти, що таке конфлікт. Конфлікт – це коли бажання та інтереси однієї людини не збігаються з бажаннями та інтересами іншої людини. Наприклад, ми прийшли в магазин за пачкою чіпсів, і ви кажете, що хочете з крабом, а я кажу, давайте краще купимо класичні з паприкою. І отут вже починається конфлікт. І ми вже, як письменники, починаємо його розписувати. Ми стаємо на бік кожного з персонажей і доказуємо, чому треба обрати саме те, що вони хочуть. Персонажі можуть довго говорити про те, які чіпси смачніші, і доказувати, чому. Паприка – це смак дитинства. А краб нагадує про море. А можемо переходити на особистості і казати, чому має бути так, як я хочу. Минулого разу ми взяли колу замість фанти, як ти того хотів. Тепер моя черга. Добре, буде твоя черга. Якщо ти зараз повернеш мені 10 гривень за ту саму колу. В такому випадку читачу стає цікаво, до чого ж це все дійде. Він дізнається про персонажів щось, якусь їх історію. Звісно, мої діалоги всього лише жалюгідні приклади. Люди не завжди сперечаються з приводу чіпсів. Конфлікт може бути філософський, наприклад, про те, для чого ми живемо на цьому світі. Один може думати для того, щоб створити прекрасну сім'ю, а інший для того, щоб змінити весь світ. Також може бути про те, як правильно міняти підгузки або про ідеальний бутерброд. Але чи завжди може бути конфлікт? Що якщо люди, наприклад, люблять один одного? В такому випадку конфлікти все одно існують. Треба просто навчитися помічати їх. Закохані, наприклад, постійно змагаються про те, хто кого найбільше любить. Так, ти мене найкраща. Сердечко. Ні, це ти. Сердечко. Але найцікавіше, що може бути, і найскладніше в писемній справі – це прихований конфлікт. Це вже прям для професіоналів. Якщо ви хочете бути таким, то ви маєте навчитися вибудовувати його. В прихованому конфлікті читач думає, що нібито все нормально. Але потім він продовжує читати, помічає якісь маленькі деталі і розуміє, що ні, тут не все так просто. Ну от маленький приклад. Якщо персонаж хоче зробити комусь великий сюрприз, і для цього йому треба, щоб цей хтось пішов зі своєї кімнати. Ось ти де! Туточки я. Там на дворі така гарна погода. Не хочу туди. Тебе Зенька кликала, до речі. Зенька? Коли я її кликав, вона не йшла. А ще там, до речі, щойно метеорит впав. Я боюся метеоритів. Бачите, що відбувається? Такий собі маленький прихований конфлікт. І це не означає, що хтось з них погано ставиться до іншого. Якраз навпаки. Але просто їх задачі не співпадають. Той хоче, щоб він пішов, а той хоче лишитися. Ось що таке конфлікт, коли люди мають різні бажання. Ну от ви вже побудували свій діалог на якомусь цікавому конфлікті. Що далі?
Діалог може або продовжуватися, і на один конфлікт накладатися ще один і ще один, і будуть дворівневі, трьохрівневі конфлікти, щоб читачу було цікавіше. Або якщо ви вже втомилися, то можна завершити діалог. Але як? Це теж вже окреме мистецтво. Крім того, що одна людина може вибрати те, чого хоче інша людина, є ще купа різних варіантів. Ну от, наприклад, із чіпсами. Може бути таке, що під час конфлікту вони знайдуть якесь третє рішення. Рифлені чіпси з лобстером. Або під час діалогу зрозуміють для себе щось нове. Чи взагалі не чіпсів хочуть, а справжнього лобстера. Або вони побачать, що їх конфлікт безглуздий, бо грошей не вистачає на будь-які чіпси. Ну або щось трапиться з об'єктом конфлікту. Поки вони сперечалися, розібрали всі чіпси. Варіантів безліч. Ви обмежені тільки вашою уявою. От придумайте собі найцікавіше рішення конфлікту в вашому діалозі. Звісно, доведеться трошки посидіти, подумати. Але куди ж без цього? Тож пишіть ваші діалоги. Якщо вас зацікавить написання діалогів і ви навчитесь робити 10-рівневі конфлікти, то можете спробувати написати п'єсу. Саме через діалоги автори п'єс передають якусь цікаву історію, що трапляється з їх персонажами. Отже, не лінуйтеся, сідайте за стіл і навіть якщо не буде вдаватися, пишіть. Колись вдасться. І ще одне. Напишіть мені в коментарях, яке ще може бути рішення в конфлікті з чіпсами. Та тут діалоги цікавіші будуть. Читайте п'єси.